Це Сніжана, аферистка Моршинського розливу. І вона задумала ще одну справу. Добрий день, Сніжано. Казінакіно. Казимирівно. Я тобі зараз даю роль усього твого життя. Зіграєш, Пітер, це наш. А це я, Сашко, простий хлопець з Моршина. І мене кинули на любов всього життя. Сеню, зачекували. Це кохання, Кришенко. Ей, супергерої, чому носи попускали? Так, може, ми тобі допоможемо? Так! Ні, то є файно, але як? Починаємо. Що це було? Невдале пограбування чи піар-хід? Невідомо. Адже отримати коментарі від управительки Прогулянтам наразі не вдається. Я все рішу. Ніж не рішиш. Куди ти дінешся? В літописі сказано, що Морше було засновано на місці падіння метеориту. Скоро на цьому місці почнуть будівництво. Мені предложили дуже вигідну зробку. Для цього потрібно 3 мільйони. Люблю наглих. Сам наглий. Я просто їду в Моршин. Просто так, не вірю. Все довбало. Сашка тепер в тюрму посяде, а в тюрмі страшно. Так, дівчинко, слухай, в нас тут не Баден-Баден, а Моршин-Моршин. І ще більше ніяких виправдань. Зрозуміло? Зрозуміло. Я нічого не робив. Ти не робив, сестра твоя наділа. Мені належить земля, на якій знайшли метеорит. Тихо, шапку.